ощущение, вы знаете, цей тиждень, то есть минулий тиждень, ви знаєте, що в Україні зареєстровані випадки штаму Дельта. Він трошки відрізняється клінічно, і кількість пацієнтів постійно збільшується. Якщо говорити в цілому по ситуації, яку ми маємо, то на тому тижні у нас працювала моніторингова бригада Міністерства охорони здоров'я, де перевіряли готовність 12 лікарень, які в нас визначені в 1 червня, які задіяні. Особливо звернули увагу на 8 лікарень, які на сьогодні надають допомогу COVID. Перевірка була особлива в тому плані, що не просто дивилися, прийшли там, подивилися, чи є в нас там кисневий балон, чи є в нас кріоциліндр. Перевірялася кожна точка, підходи і обґрунтованість до госпіталізації, так і інше. Тобто ця робота була проведена моніторинговими візитами з нашими спеціалістами, спеціалістами Міністерства охорони здоров'я, громадського здоров'я, Національної служби здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я. Яка ситуація на сьогодні, скільки знаходиться пацієнтів у стаціонарі? На сьогодні знаходиться у нас 49 пацієнтів, які мають визначений COVID, і 14 пацієнтів, які не мають визначений COVID, тобто вони мають негативні антигени.